Цього величного дня храмове свято відзначали прихожани церкви Успіння Пресвятої Богородиці, настоятелем якої є Богдан Долинський. Цей день для прихожан храму та володарчан є особливим, адже для них цей храмове свято. Кожна небайдужа людина відчуває допомогу Божої Матері, як в будівництві церкви, так і в особистому житті. Тому богородичні свята відзначають в церковній громаді з великим духовним хвилюванням та радістю. За божественною літургією, з вірою і любов'ю у серці люди прославляли свою заступницю. Разом молилися за мир і спокій в Україні. У затишному храмі, більше звичайно заповненого людьми, свято видалось особливо щирим і благодатним. Священники по-родинному тепло вітали прихожан та гостей, а парафіяни – священників. Дорогі браття і сестри, сьогодні у нашому храмі дуже велике свято. Успіння Пресвятої Богородиці святкує весь християнський світ. І ми також сьогодні зібралися біля цієї святої плащаниці, біля ікони Божої Матері, Успіння, щоб віддати їй ту молитовну шану і поклонитися їй. За те заступництво, як вона, як Божа Мати, заступається за весь християнський люд. І так, як колись збиралися апостоли біля Христа і славили Його, так само і сьогодні ми збираємося у святих храмах на це свято, щоб прославити Пресвяту Богородицю. Тому що вона, возносячись, переходячи у той потайбічне життя, сказала до своїх апостолів, що я не залишу вас ніколи. І якраз вона, і по сьогоднішній день ми маємо те свідчення, коли вона дає кожному регіону, кожній моїй країні ті чудотворні ікони, до яких ми поклоняємося і славимо її. І кожен народ має можливість прославити ту Пресвяту Богородицю. І так, як раніше освячувалися храми, собори на день в честь Успіння Пресвятої Богородиці, так само і цей храм наш новий, збудований на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Тому ми славимо її. Кланяємося і поклоняємося до плащаниці. Всі сьогодні віруючі, приходячись до цього храму, складають щиру подяку Богородиці, що вона є заступниця всього городу християнського. І сьогодні ми проживаємо якраз той нелегкий час для нашої країни, коли йде війна. І ми повинні ще більше збиратися і прославляти ту Пресвяту Богородицю, і просити у неї заступництва і прощення, щоб вона умолила свого сина, щоб він відвернув від нас те зло, яке прийшло на нашу землю, щоб наш народ жив в мирі, в злагоді, в спокої, і наші діти могли ходити до храму, прославляти Пресвяту Богородицю і славити її своїми молитвами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завершилося святкування хресним ходом навколо храму.